ефірі телеканалу «Відкритого» прес-центр. Тема нашої прес-конференції наступна. Мережа зливової каналізації у Дніпрі. Очищення, ремонти та будівництво зливоскидів. І сьогодні про це говоримо з Ростиславом Голубовським Ярощук, представником департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Та Михайлом Ступаком, начальником виробничого відділу гідротехнічних споруд та інженерного захисту комунального підприємства УРА. Що ж, Ростиславе, почнемо з вас. Вам слово. Де будемо будувати масштабно ливнівки? На сьогоднішній день ми вже будемо закінчувати будівництво по таким об'єктам, як Мандриковка 310, це зони підтоплення. Далі ми будемо закінчувати реконструкцію дождевої каналізації по вулиці Любарського в районі перекрестка Мурманська. К существующему коллектору дому 44 до улицы Маршала Малиновского. И планируем закончить до конца года еще выпуска дренажных вод в районе улицы Михаила Коцюбинского. Ось така ситуація. Скільки коштів в цьому році виділили, так? Скільки плануєте в наступному? В этом году ми виділили приблизительно 200 мільйонів гривень. А насчет следующего года мы только начинаем формулировать и как бы сам бюджет. Поэтому как бы цифру в данный момент, к сожалению, мы не можем вам сказать, так как мы сами не знаем. Бюджет только формируется. Але ж, скоріш за все, теж будуватимуть ливнівки? Конечно же, да. Будем, конечно, планировать строительство. В этом году также планируем начать еще строительство по таким объектам, как реконструкция дождевой канализации по улице Павла Ниренберга. На улице Павла Ниренберга, Якова Самарского до улицы Луманы. И также еще планируем начать строительство дождевой канализации по улице Литейной. И планируем начать строительство по улице Староказацкой, по улице Короленко и улице Воскресенской. Ось така ситуація. Як обрали адрес? Де найстаріша або де найбільше дощу та води? Там, де скаплюється велике кількість осадків, там, де йде ізначально дуже велике кількість підтоплень вулиць. І ті моменти ми хочемо вирішити намного скоріше. Це ремонти, ну, переважно більшість капітальні ремонти чи будівництво з нуля? Это реконструкция. Це саме реконструкція. Реконструкція. А що передбачає реконструкція? Повна заміна всього. Повністю буде замінена всіх сточних труб. Буде також встановлено все покриття після відкритого методу, якщо там є відкритий метод. То повністю будуть всі труби європейського качества со всеми сертификатами. То есть будет полностью новая канализация. От наразі почалися дощі і виникає питання, яку норму опадів наше місто витримує на сьогоднішній день з цією системою ливнівок? Ну, не досконалою, але ж яка, як ви кажете, постійно ремонтується. Яку норму ви витримує? Я думаю, що з цим питанням мені підскаже Михайло. Михайло, так. Дивіться, стосовно норми опадів по місту. Все залежить від інтенсивності дощу і від того, за який період ця норма опадів випадає. Так, ми з вами бачили те, що відбувалося в червні місяці, коли майже добу йшов дощ і випала більш ніж двохмісячна норма опадів за досить короткий проміжок часу. Коли відбувається така інтенсивна злива, це як іспит для зливової каналізації. І не всі місця, як ми бачили, витримують таку інтенсивну зливу. Є проблемні місця, в тому числі частина цих місць, про які сказав колега мій, планується реконструювати в наступному році. Мова йде, ми знаємо, про вулицю князя Володимира Великого в районі Нового мосту, з'їзду. Є проблема з тим, що ще в радянські часи там було покладено колектор недостатнього розміру. Тобто колектор не може прийняти ту кількість опадів, яка одночасно випадає. Тобто під час інтенсивних злив там накопичується вода, вона просто не встигає відходити.
коли злива не інтенсивна, просто звичайний дощ, такий як зараз, це проблеми не створює. Да. Навіть рясний дощ не є проблемою. Але коли йде інтенсивна злива, багато опадів, багато води сходиться, а діаметр колектору обмежений. І, тобто за радянських часів заклали колектор недостатнього розміру. Тобто ту кількість опадів, яка наразі випадає, яка потрапляє до цього колектору, він не здатен односекундно відвести. Тому потрібно цей колектор міняти, це є в планах міста, заміна цього колектору. Так, по місту ще є такі проблемні місця, ми знаємо про набережна Перемоги в районі Інституту фізкультури, теж відбуваються підтоплення. Цього року це місце було повністю прочищене, там досить тривалий час працювали люди, працювала техніка, повністю прочистили ці колектори. Тобто ми ще раз переконалися в тому, що там теж недостатній діаметр цих колекторів. Але що ми могли, ми зробили, тобто привели до найкращого стану ті колектори, щоб відводити воду максимально ефективно. Тобто тільки під час сильних злив дійсно там вода буде накопичуватись, під час звичайних дощів система буде працювати. Таке питання, що я буквально сьогодні бачила ливнівку, і там от вона просто забита, знаєте, як наче хтось там заховав листя. Що там робить листя? Чи це недобросовісні якісь комунальники, поодинокі випадки? Ні, це не недобросовісні комунальники, це просто сезонне явище. Зараз осінь, листя падає з дерев, де це тротуари є, там прибиральники його прибирають, але під час дощу листя намокає, стає важчим і інтенсивно падає на землю і потоками води зноситься до ливнівок. І таким чином воно накопичується на ливнівках і зменшує прохідну здатність цих ливнівок. Тобто, як такової ливнівка працює, вона почищена, але зверху, на решітці, на самій, накопичується листя. Через це нам доводиться, ми організовуємо бригади, які прочищають ці ливнівки, саме верхню частину ливнівок, прибирають це листя, щоб вода не накопичувалась, а безперешкодно потрапляла до ливнівок. Як багато таких бригад? Зазвичай 6-8 бригад ми формуємо по місту, особливо коли інтенсивні дощі, і виконуємо це профілактичне очищення. Якщо говорити за інше сміття в зливових колекторах, які унікальні речі. Багато разів так запрошували журналістів, там знаходили все, що можна. Що знаходите в ливнівках, в колекторах цих вже? Дуже багато різного сміття. Це особливо стосується відкритих колекторів, там де йде відкрита частина канави. Справа в тому, що колектор у вигляді струмка або канави, от він проходить часто по балочній території, а потім вже переходить в закриту частину. Так от, де ці відкриті частини проходять, там зазвичай наше населення недобросовісне, да, викидає випадкове сміття, там, побутове своє сміття. І там може бути найабсурдніші речі. Від покришок, пляшок до старих якихось телевізорів, холодильників, навіть крісло там, чи стілець, матраси. Це все викидається і це все потім потрапляє до колекторів, доводиться це діставати звідти. Ростиславе, чому нам дісталася, ми можемо лише припускати, з радянських часів така недосконала зливова система? Невже раніше, наприклад, дощів було менше? І спеціалісти були другі, давайте почнемо з того. Тобто, з кожним годом спеціалісти усовершенствують свої навики.
И если брать на сегодняшний день, то я думаю, что специалисты, которые в данный момент есть и выполняют работы по канализациям, по ливневкам, то как бы соответственно они усовершенствуют данную канализацию и ливневку. А в те моменты, которые были в Советском Союзе, мое мнение, что они как бы делали то тоже качественно, но не так, как на сегодняшний день, так как у них не было такого оборудования, как на сегодняшний день у нас. И как бы соответственно они ставили люки либо коллектора в ненужных местах, как вообще в данный момент мы столкнулись. Например, на объекте Михаила Коцюбинского. Там была стела, мы ее потом обратно вернем, но под стелой был сам люк. То есть они изначально поставили как бы сам люк под саму стелу, сверху еще как бы монтировали стелу. В данный момент я не понимаю, как это так произошло, но мы вынесем данный люк за территорию стелы. І цей момент ми вирішимо. Якщо тут з приватним, з багатоповерхівками, так, що все зрозуміло, то зовсім плачуща ситуація і в червні, яка була так, це ми говоримо про лівий берег, про приватний сектор. І так представники міськради кажуть, ну, казали тоді ще, що немає такого фінансування величезного, аби якось вплинути на ту ситуацію. Чому там така зона, що там так сильно затоплює приватний сектор? Там от є кілька вулиць. Якщо я можу, якщо можна, відповім. Дивіться, в Амур-Дніпровському районі приватний сектор дійсно страждає від підтоплення. Справа в тому, що багато вулиць знаходиться або на рівні Дніпра, або навіть дещо нижче рівня Дніпра. Тобто вони знаходяться в таких низьких місцях, де ну, відведення звичайним способом воно неможливе. Так, є по району насосні станції, які локально відкачують воду з таких місць. Але даних насосних станцій ну, маловато, вони не охоплюють весь район. А крім того, зливова каналізація в приватному секторі відсутня взагалі. Тобто вода, яка там накопичується, їй просто нема куди відходити. Те, що в землю входить, те входить. Те, що не встигає, те залишається і потім дуже довго це відходить. Доводиться його відкачувати, щоб якось покращити ситуацію. Така ж ситуація так і на житломасиві Чаплі. Там якраз іде межа міста і вже так області територіальної громади. Подібна ситуація на жилмасиві Чаплі. Дивіться, наразі в Амур-Дніпровському районі проводиться очищення каналу Гнилокиш. Тобто проводиться його повне очищення, вже очищення дає результати, рівень води в каналі падає, і ми рахуємо, що це допоможе більш спокійно проходити осінньо-весняні сезони за рахунок відведення додаткової води саме за рахунок цього каналу. Ну що ж, я думаю, Ростислав, якось підсумуйте цю всю тему. Чи оптимістичні прогнози ви нам даєте на взагалі ситуацію з ливнівками в Дніпрі? Смотрите, как бы у нас очень большие планы. Мы в данный вопрос взяли под масштабный контроль города и будем решать этот момент как намного скорее. То есть, как бы в дальнейшем представители нашего города и не будут сталкиваться с такими подтоплениями, как сталкивались там в прошлом году. То есть все центральные улицы будут восстановлены, будет заменена полностью вся коммуникация. Будет замена всей ливневой системы. Поэтому как бы в ближайшем будущем, вот я думаю, вот масштабный проект у нас есть еще на следующий год. Это то, что сказал Михаил по князя Владимира Великого. Это будет действительно масштабный проект. Туда более, приблизительно более 300 миллионов гривен будет финансирование. Но это вопрос
которые будут рассматривать на сессии. Далее, этот этап, точнее, данное строительство делится на несколько этапов. Первый этап мы закончим, это Михайло-Коцюбинского, это самый первый этап. Следующие этапы, это будет по князя Владимира Великого, Европейская улица и Михайло-Коцюбинского. То есть в следующем году закончить полностью масштабный этап по канализации, их полностью устранить и закончить. Поступово, але не все відразу. І, Михайло, зверніться, будь ласка, до містярні, нагадайте, що, наприклад, матраси так, та стільці треба викидати в зливові колектори, бо хотіло, це потім, призводить до проблем. Хотіло б зауважити, що, будь ласка, не забруднюйте ці зливові, як вам кажуть, сточні канали, які нікому не потрібні. Насамперед, вони потрібні в першу чергу вам. І коли до нас знаходять звернення, почистіть канаву, до нас там рік ніхто не приїжджав, нічого не чистив, і ми приїжджаємо і бачимо це сміття, ми з вами розуміємо, що дане сміття з іншого району міста, та до них ніхто не привозить. То це сміття, це є те сміття, яке ці ж мешканці, які скаржаться, вони ж його і викидають в ці канави, і доводиться його вичищати. Добре, якщо воно залишиться в цій канаві, а не його змиє в колектори, і тоді його складніше звідти діставати, і воно спричиняє більші проблеми і більше підтоплення, перебуваючи в колекторах. Тому не викидайте, щоб не погіршувати ситуацію. І нагадайте, куди звертатися, якщо забулися? На єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради звертайтеся зі зверненнями стосовно роботи зливової каналізації. Дякую вам. Я нагадую, сьогодні в наших гостях був Ростислав Голубовський-Ярощук, представник департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради, та Михайло Ступак, начальник виробничого відділу гідротехнічних споруд та інженерного захисту комунального підприємства УРА Дніпровської міської ради. Говорили про зливову систему у Дніпрі, плани будівництва, очищення зливоскидів. Дякуємо, що були з нами. Побачимося завтра.